Ми ще не знаємо, чи варто ремонтувати, бо якщо за 3 дні поламають знов, то не варто ремонтувати. 25 травня було відремонтовано 4 з 5 лавок. Замінені кабеля, замінені USB-роз'єми. В 5 лавці проблеми з блоком. Ремонт проводила товариство з обмеженою відповідальністю «Енергодосвід». Ви договір укладали так чи ні? Укладали договір, все офіційно. Ремонт обійшовся 3 800 гривень.